7 на годинниках. Час поговорити про перші новини вівторка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. 8 обстрілів минулої доби на Донбасі. По українських позиціях бойовики відкривали вогонь із заборонених Мінськом калібрів, озброєння БМП, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Атакували неподалік Водяного, Новотроїцького, Опитного, Новомихайлівки, Зайцевого, Новозванівки та Шумів. Загострення і на околицях міст Золоте і Попасне, що на Луганщині. Окупанти кілька годин гатили там по українських захисниках. Докладніше далі. Ось уже який тиждень на українських позиціях у Луганській області неспокійно. Обстріли зазвичай тривають із 6-ї вечора і майже до самого ранку. Подавили, ну, показали, що ми на місці, що ми слідимо, ми нікуди не уходимо, ми не спимо, що готові дати відпор. От, і люди успокоїлись, і все. Потім до утра вже тишина. Українські позиції біля міста Золоте особливо важливі через можливе розведення тут військ та озброєння. Про таку ініціативу цього місяця заявило командування операції об'єднаних сил. Сторони мають відійти одна від одної на кілька кілометрів. Утім, це буде можливим тільки у разі, якщо ворог повністю припинить вогонь. Жодних розведень військ, вірніше, немає, тому що це ще все наразі на останні планування. Це більше політичне поки що рішення. Ось, звичайно, якщо буде команда і протибор, ну, та сторона незаконних збройних формувань буде виконувати домовленості, лише за цих умов будуть здійснюватися розвід військ. На припинення вогню сподіваються і місцеві жителі. Пенсіонер з міста Золоте Микола вночі знову чув звуки бою. Постріли чоловіка вже давно не лякають. Каже, страшніше, коли працює важка артилерія. То з автоматом там що постріляли, чуть-чуть і все. Вже к цьому привикли давно. Тут бомби взривалися, снаряди літали. І от тоді. Да, зараз вже спокійно. Українське військо і далі залишається на позиціях. Із Золотого, що на Луганщині, не відходитиме. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Луганської області. Важке озброєння зафіксували спостерігачі ОБСЄ на території зруйнованого аеропорту Луганськ. Йдеться про 7 установок «Град», таку саму кількість гаубиць «Гвоздика» та зенітно-ракетних комплексів «Стріла». Загалом 39 одиниць важкої техніки. Серед них – гармати і танки. Ці види озброєння заборонені мінськими домовленостями, і російські найманці мали їх відвести. Президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Олександра Данилюка з посади секретаря Ради національної безпеки та оборони. Заяву про відставку Данилюк написав минулої п'ятниці. Він очолював РНБО 4 місяці. Від сьогодні монети 1, 2 та 5 копійок виводять із обігу. Про це повідомили в НБУ. Протягом наступних 3 років їх можна без обмежень і безоплатно обміняти в банках та в НБУ на монети і банкноти інших номіналів. Також з обігу поступово виведуть 25 копійок. Масове отруєння в Черкасах. Мешканцям однієї з багатоповерхівок раптово стало зле. 7 людей госпіталізували. Усі подробиці в наступному матеріалі. До лікарні за півдня потрапили одразу 7 мешканців цієї багатоповерхівки. Серед них 5 дітей і 2 дорослих. Люди звернулись по медичну допомогу після того, як керуюча компанія провела дезінфекційну обробку в підвалі їхнього будинку. Мешканці стверджують, самопочуття різко почало погіршуватись, коли з квартирної вентиляції просочився їдкий білий дим. Те, що вони наклеїли на підвалі вивіску, що ми травимо блох, я ж не в підвалі живу. І блох у мене теж не травили. Тобто воно все пішло просто через вентиляційну шахту. Отравили чимось таким токсичним, що воно через витяжку просто попер білий дим. Діти рвали, діти, ну, кашляли, була одишка. Через підозру масового отруєння рятувальники змушені були евакуювати ще 20 мешканців 9-поверхівки. У самій же керуючій компанії сумніваються, що їхні роботи спричинили таке лихо. Кажуть, не раз використовували препарати і скарг від мешканців ніколи не було. Ми використовуємо самі сучасні засоби для шкідників і саме сучасне обладнання, яке є на ринку. А далі розслідування покаже. Я не можу бути впевнений 100% ні в чому. Я кажу, що ми використовуємо саме сучасне обладнання і самі сучасні препарати. За фактом масового отруєння людей прокуратура відкрила кримінальне провадження. Остаточну причину отруєння з'ясують слідчі. Іван Еліна, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер.
Підсумки курортного сезону підбивають в Одесі. Зокрема, дискутують про стан морської води. Чистою вона була чи брудною порівняно з минулими роками? Різні аргументи вислухали наші кореспонденти. Лабораторний центр МОЗО. Щотижня місцеві фахівці беруть проби морської води на всіх пляжах Одеської області. Зокрема, визначають концентрацію шкідливих для людини мікроорганізмів. І тоді вже рекомендують, варто купатися на такому пляжі чи ні. Помутнення і газообразування – це присутствие лактозоположительних кишечних паличок. Якщо їх дуже велике кількість, то ми говоримо, що ми не рекомендуємо. Якість морської води на узбережжі Одещини в курортний сезон порівняно з минулорічним погіршилася удвічі. Якщо в минулому році у нас нестандартна вода була в основному зафіксована в Білгород-Дністровському районі, то в цьому році у нас нестандартна вода була в основному в місті Одесі. Санлікарі заспокоюють. Загалом ситуація спричинена надзвичайною спекою у місті та потужними зливами. Однак в екологічній інспекції Кримсько-Чорноморського округу з цим не погоджуються. Кажуть, акваторія забруднюється, приміром, через аварійний стан систем водовідведення. І додають відео. Це серпень. На пляжі Аркадія під час дощу б'ють фонтани брудної води. Науковці заспокоюють, не варто панікувати. Мовляв, море тут завжди було брудніше, аніж, скажімо, у Криму, через наявність трьох річок. Однак при цьому вчені стурбовані тим, що останніми роками одеські комерсанти просто на піску будують не лише ресторани, а й готелі і житлові комплекси. Что вы думаете, эти все рестораны имеют свою систему насосную подачи воды наверх и врезка в существующую канализацию? Скорее всего, закапывают эти трубы в песок. В Одеській мерії це заперечують. Вони підключаються к централізованим сетям водоснабження і водоотведення. І якщо цей договор не буде заключений, цей об'єкт ніколи не буде введений в експлуатацію. Що ж до брудних фонтанів на пляжах Аркадії, то ми знайшли ці місця та, до прикладу, побачили прямо на піску каналізаційний люк. У мерії нас запевнили, це частина зливового колектору. Хоча й визнали, труба дірява, її слід ремонтувати. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини телеканал Інтер, Одеса. Надати всі документи щодо України від адвоката Трампа Рудольфа Джуліані вимагають у Конгресі США. Члени Палати представників від Демократичної партії хочуть вивчити записи телефонних розмов, електронні листи та смс-повідомлення, які б мали стосунок до, цитую, «спроб Трампа та його адміністрації тиснути на Україну, аби вплинути на президентські вибори 2020 року». Конгресмени мають намір також з'ясувати, чи координував Джуліані свої дії з Білим домом. США розширили санкційний пакет проти Росії. Обмеження стосуються близького до російського президента Путіна олігарха Євгена Пригожина. Заходи спрямовані на 4 організації, зокрема, так звану фабрику тролів, 7 осіб, 3 літаки та яхту. Усі вони пов'язані з Пригожиним. В американському Мінфіні зазначили, покарали російські суб'єкти, які намагалися вплинути на проміжні вибори у США 2018 року. У російському МЗС з приводу нових санкцій США заявили, дадуть відповідь. Центральною Європою принісся ураган. Троє загиблих – жителі Німеччини, Румунії та Польщі. Потужний вітер валив дерева, зносив автомобілі на трасах, зривав дахи та лінії електропередач. Знеструмлені кілька тисяч господарств у кількох країнах. Поламані дерева заблокували дороги, в Німеччині тимчасово зупинили залізничний рух. А на сході країни мешканці зафільмували досить рідкісний у цих краях торнадо. Крім того, сильний шторм розігрався у Балтійському морі. Синоптики застерігають, негода вируватиме і сьогодні. Від Антарктиди відколовся айсберг, найбільший за останні півстоліття. Він завбільшки понад 1500 квадратних кілометрів, а заважки майже 315 мільярдів тонн. Айсберг утворився на східному узбережжі Антарктиди в зоні, що має назву Емері. Там регулярно відколюються крижані брили. За рухом льодової гори спостерігатимуть науковці, зокрема за допомогою супутників, адже є ймовірність загрози для мореплавства. І на цьому у мене все. Більше інформації буде о 8:00. Дочекайтеся.